Автомобіль неподалік Городища заблокували дві іномарки. З машин вискочили кремезні чоловіки з битками. Одразу почали гамселити і витягати з салону власника. Ауді перегородила мені дорогу, а друга машина стала ззаді неї. З Ауді вибіг і бітою вдарив мене в обличчя. Переляканий чоловік кинувся тікати, а нападники забрали його автомобіль. Втім, каталися ним недовго. Даний автомобіль було виявлено по камерам спостереження в місті Городище, де було його оперативно затримано. Нападниками виявилися жителі Чорнобая. Одному 28 років, іншому 33. За зухвалу витівку в стилі 90-х їм тепер світить до 8 років ув'язнення.